Іграшкових собак на мотузках активісти Харківської реформаторської коаліції принесли до будівлі міськради, аби закликати депутатів не бути маріонетками чинного мера. Цих маріонеток ми будемо дарити тим депутатам, які проти вільного доступу до сесії міськради. Майже рік ми не можемо потрапити до засідань сесії міськради. Ми пишемо заяви, а департамент оргроботи нам каже, що немає місць. Це суперечить закону України про місцеве самоврядування. Ми хочемо реалізувати свої права. Але спокійно вручити подарунки або просто бути присутніми на засіданні, як це передбачає законодавство, учасникам пікету не вдалося. Вхід їм перекрили чоловіки у куртках із написом «Муніципальна охорона». Здавалося, що іграшкові собаки настільки їх налякали, що разом з активістами до зали не пустили ані пресу, ані депутатів. Дійшло навіть до бійки. У підсумку журналістам і депутатам все ж вдалося прорвати охорону, але в момент бійки один із депутатів опозиції, Ігор Черняк, втратив телефон. Може бути сейфи ставити, щоб не було звичайного банального воровства? Ну, я не знаю, как это объяснить. Понимаете, вот этот постоянный цирк, то ручки на дверях, то так откручивает, то непонятные люди внизу стоят, депутатов не пускают. Ну, сколько это будет продолжаться? Ну, я не могу поверить, что все это происходит без вашего ведома. Если это все происходит без вашего ведома, то так разберитесь, установите, что это вообще за непонятные люди в Харьковском горсовете. Почему они препятствуют входу депутатов? Чому вони толкають депутатів? Чому приходиться з ними дратися? Це вже не вперше охорона і поліція блокують людей на вході до мерії. Регулярно до зали не потрапляють як активісти, які критикують мера, так і політики, які є його опонентами. У підсумку, в підконтрольних медіа картинка сесійної зали виглядає так, що ніби проти рішення Кернеса, не рахуючи окремих депутатів, ніхто й не виступає. Лично я не давав ніяких поручень взяти у вас без розрішення ваш телефон або ще як-либо. И обвинять людей, может, вы его где-то посеяли, ваш телефон, может, он где-то рядом с вами лежит, я же не знаю. Но вы делаете такие громкие заявления. Мало того, вы всегда стараетесь провести с собой группу людей, которая не записана у нас согласно нашему регламенту. Телефон Черняку все ж повернули. Його нібито знайшли у коридорі біля ліфта. А ось саме голосування та обговорення питань пройшло за сценарієм, за який і хотіли активісти розкритикувати депутатів. Практично без обговорення, відповідно до позиції мера. Марина Ніколаєва, Євген Шинкаренко, агентство телевізійні новості.